Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. Двоє дітей та їхня матір з отруєнням чадним газом перебувають у тернопільських лікарнях. Про це сьогодні розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Анатолій Крук. За його словами, близько 3-ї години ночі в квартирі в Тернополі на вулиці Карпенка через запах газу прокинулась 8-річна дівчинка. Вона розбудила свого 14-річного брата і 40-річну матір. О 3:17 виклик про це надійшов у швидку. Медики госпіталізували дітей у Тернопільську обласну лікарню. Матір в університетську з діагнозами отруєння середнього ступеня важкості продуктами неповного згоряння газу. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Сьогодні о 12-й годині в Тернопільському міськрайонному суді має відбутися перше судове засідання щодо вбивства 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької. Про це повідомила речниця Тернопільського апеляційного суду Жанна Попович. Обвинувачуваний 25-річний тернополянин Андрій Горбатюк. Нагадаю, Андрія Горбатюка, який вбив дівчину, визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, хлопцеві загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Йому інкримінують пункт 4 і частину 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Тетяну Подвашецьку вбили на ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колоторіжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства чоловік втік. Затримали підозрюваного 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Сьогодні о 18-й годині в Бережанському краєзнавчому музеї відбудеться зустріч з шевченкознавцем з міста Луцька Русланом Теплінським. Про це повідомила начальниця відділу культури Бережанської райдержадміністрації Алла Соколовська. За її словами, Руслан Теплінський відвідав та сфотографував понад 1400 пам'ятників Кобзарю у всіх областях України та в Криму. Також у 30 країнах світу на 5 континентах. Чоловік розповість про свої подорожі, покаже фотографії пам'ятників Тарасу Шевченку, а також розкаже про свою волонтерську діяльність у фонді «Меценати для солдата». 9 листопада Руслан Теплінський також проведе експедицію до пам'ятників Шевченку на Бережанщині. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.